Директор спортивної школи Анатолій Фіц демонструє повідомлення, яке надійшло від районної влади до їх закладу про зменшення обсягу районного бюджету. Це пов'язано з тим, що наші об'єднані громади не хочуть перераховувати кошти для поповнення бюджету і для того, щоб могли утримувати такі навчальні заклади, як наш. У зв'язку з скороченням на 90% доходної частини в бюджет, лишається тільки 10%. Коштів не буде достатньо для того, щоб існувала далі наша спортивна школа. У дитячій юнацькій спортивній школі займається більше 200 дітей від 9 до 23 років, розповідає директор Анатолій Фіц. Здебільшого лучани та діти із сіл Луцького району. Досі навчання було безплатне. Я з села Шепель, їжджу на легку атлетику. Займаюся вже третій рік. У мене багатодітна сім'я. Коли стане платно, то я не буду мати змоги сюди їздити. Я є кандидатом майстра спорту. Моя ціль, звісно, зараз поїхати на чемпіонат Європи. Коли мені сказав таку звістку тренер, дуже ми розчарувалися, звісно, бо це моє хобі, як вам сказати, і я без нього не можу. Я чемпіон України минулому році, в цьому році срібний призер чемпіонату України. Готуємось до чемпіонату світу на наступний рік і плануємо на Олімпійські ігри готуватися. Так, звичайно, чув, що школа має закривати, це дуже погано, тому що не буде де готуватися надалі. Так як я побував на чемпіонатах Європи неодноразово і бачив, як в Італії, наприклад, які умови створені для спортсменів, у нас нема навіть тих умов, і ті, що є, навіть і ті знищують просто. Просто зникає в себе. Це дуже шкода, що так робиться. Хотілося б, щоб була якась підтримка і була школа. У загальнодержавному рейтингу спортивна школа Луцького району на 12-му місці серед 187 шкіл України, розповідає тренер Володимир Сахарук. Кажуть, все, нам школа та не потрібна. Куди ті рекордсменів, чемпіонів, куди їх діти, члени збірної команди України? Нікого нічого не цікавить. А вони своє фізичне тіло, свій інтелект тут вдосконалюють і виступають на змагання різного масштабу, як районного, так і обласного, українського і міжнародного масштабу, виступають достойно, захищають честь нашої держави України. Винести це питання на розгляд сесії, звернутися до голів об'єднаних громад для того, щоб підтримати спортивну школу, для того, щоб вона могла існувати. Це одна єдина спортивна школа на всю Волинську область, де культивується легка атлетика з усіх видів. Голова Луцької районної ради Валентин Приходько ситуацію коментує так. Про ймовірне закриття школи на сьогоднішній момент взагалі ніхто мови не веде як такої. Сьогодні ведеться просто в зв'язку з децентралізаційними процесами, в зв'язку з об'єднанням громад, бюджет району скорочується в 10. І щоб утримувати всі заклади районної комунальної власності, апріорі, в принципі, грошей не буде хватати. Ведуться переговори з керівниками об'єднаних територіальних громад, які би пропорційно до того, як їх дітки відвідують спортивну школу, давали би субвенцію в районний бюджет для утримання цієї спортивної школи. А це приблизно 4 мільйона гривень на сьогоднішній день. Зі слів Валентина Приходька, нині ще ведуться переговори із керівниками Луцької міськради, аби вони узяли на баланс цю спортивну школу і не скорочували тренерів. Школа знаходиться у Луцьку на вулиці Володимирській. 70% дітей, які тут займаються, це лучани, розповів директор школи.